Ось і добігає кінця черговий навчальний рік. Школярі складають ЗНО та роздумують, з якою професією пов'язати своє життя. Аби відкрити для себе сферу тележурналістики, до телеканалу «Правда тут» завітали школярі Новосілківського академічного ліцею «Ерудит». Враження дітлахів – далі в сюжеті. Професія тележурналіста стає відкритішою, принаймні для учнів 8 та 11 класів Новосілківського академічного ліцею «Ерудит». Діти завітали до телеканалу «Правда тут». От школярка Анастасія. Вона хоче стати ведучою новин. На прийняття такого рішення її надихнула атмосфера студії ефіру. Спочатку я хотіла стати юристом, але після того, як я побачила вашу студію, вже хочу в телеведучій стати. А ось школярка Інна почала замислюватися про професію тележурналіста значно раніше. Дівчина хоче працювати ведучою або кореспонденткою. Також додає, що для неї буде цікаво виконувати основні обов'язки тележурналіста. Знаходити різну інформацію цікаву, подавати цю інформацію, вміти правильно подавати. Ну і, в принципі, це цікаве заняття для мене. Більше всього подобалось, мабуть, те, як приглашали в студію, і можна було записуватися, спілкуватися з ведучим і питання задавати, все, це цікаво. Під час відвідин учні мали можливість відвідати усі робочі приміщення телеканалу «Нью». Зрум, апаратну, студії прямого ефіру, а також особисто взяти участь у створенні контенту. Привіт, мене звати Ільня, і сьогодні я вам розвожу і введу вас у курс останніх новин. Одяг із жиле. Ісландська дизайнерка створює одяг із жиле. Вибір майбутньої професії – це важливий та нерідко доленосний крок у житті кожного школяра. Визначитися із майбутнім фахом допомагають і педагогічні колективи. Заступниця директора Новосілківського академічного ліцею «Ерудит» Наталія Каюк розповідає, що для професійної орієнтації школярів проводять цілу низку заходів. Зокрема, до навчального закладу запрошують представників різних професій, а також влаштовують екскурсії на підприємства. У нас є дуже багато гостей, так, дуже багато батьків, представників різноманітних професій, і класні керівники практикують зустрічі із батьками, які могли б розказати детальніше, познайомити із сферою своєї діяльності, і навіть організовують дітям екскурсії для того, щоб діти вже побачили безпосередню роботу на практиці. Педагогиня додає, що такі екскурсії є доволі ефективними, адже вони дозволяють побачити професію зсередини, що допомагає зробити правильний вибір. Завдяки таким екскурсіям познайомилися із професією режисури. І в нас є гордість нашої школи. Наша гордість – це наш хлопчик, який навчається зараз в університеті Карпенка-Карого на факультеті режисури. Директор телеканалу «Правда тут» Іван Гришин радо приймав юних гостей. Каже, головним завданням зустрічі було допомогти школярам знайти своє майбутнє покликання. Він наголошує, важливо було донести для дітей, що телебачення не є чимось недоступним. Сьогодні екскурсію ми організовували разом з депутатом обласної ради Тетяною. Вона саме якраз по фастову. І вона запропонувала, що щось треба робити для діточок, тому що вони сьогодні не знають, не можуть визначитися, куди їм йти працювати в майбутньому, а перед цим, куди йти вчитися. Я кажу, так, приходьте до нас, приводьте дітей, будемо дивитися. Отримати поради щодо профорієнтації для школярів можна на сайті Міністерства освіти і науки України. Тут вже розміщено перші матеріали – буклети для педагогів та молоді, а також запрошення на профільні конкурси. Дякую вам за все. Це були усі новини за сьогодні. З вами був Могилка Ілля. Дякую. Побачимось у наступному випуску. Альона Шевченко, Дмитро Тетюха, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».